Доброго дня, Мороко Владислав Валерійович, директор департаменту культури, туризму, національності та релігії Запорізької обласної державної адміністрації. Сьогодні напередодні великого свята для християн Пасхи. Ми з вами поспілкуємося на тему розбудови церкви, церков в Україні, про, напевно, місце помісної церкви в Україні і про взагалі місце в Україні в релігійній мапі світу, про роль або місію українського суспільства щодо релігії, щодо даного явища в розвитку цивілізації. Напевно, для того, щоб зрозуміти, чому на території України з'явилася така кількість церков, релігійних громад, чому нещодавно утворилася Українська помісна православна церква, треба згадати взагалі і, напевно, зануритися трішки глибше в тему, що таке релігія. Очевидно, що з формуванням перших первісних зачатків суспільства, цивілізації, людство почало замислюватися і намагатися дати відповіді на те, що відбувається навколо. І, власне кажучи, в ці моменти і починається зароджуватися релігія як відповідь на те, що навколо людини. Перші ознаки релігійних або вірувань можемо спостерігати ще за часів неоліту, коли перша первісна людина починає своїх померлих ховати. Ховати і не лише ховати, а створювати певні ритуали, тобто вже підтверджуючи тезу про те, що людина почала замислюватися, чи існує життя після смерті, і, власне кажучи, напевно, відповідаючи собі на це питання, що так, але в якійсь своїй формі, і для того, щоб та людина, яка померла, не повернулася, вже починали поховати, створювати ритуали, присипати камінням, махрою. І з часом, з розвитком цивілізації, з розвитком суспільства розвиваються, і, власне кажучи, погляди релігійні. Але поруч з релігією завжди крокує і таке, така інженерія, таке суспільне явище, як держава. Тому вже з самих перших зачатків цивілізації фактично, ну так, можна стверджувати, що суспільство поділялося на певні такі три великі умовні групи. Це ті самі пахарі, грішкосії, люди, які працювали на землі, люди, які захищали тих людей, які працювали на землі і поступово створювали управлінську еліту. І люди, напевно, які пояснювали не лише, чому ці воїни стоять над тими, хто працює і здобуває хліб, а і пояснювали, що відбувається навколо, і, власне кажучи, починали створити таку цивілізаційну суспільну ланку між людьми і чимось більшим, ніж люди, Богом або богами. Як розвивалася держава, як розвивалося суспільство, так розвивалася і релігія. І зрозуміло, що спочатку перші найбільш розповсюджені релігії були пов'язані з великою кількістю богів, божеств, міфічних створінь, кожна з яких відповідала за ту чи іншу ланку життя людини. Тому в тих країнах, в інших країнах, цивілізаціях стародавнього світу ми бачимо велику кількість різнопланових, різнофункціональних богів. Подивимося Єгипет, подивимося і Вавилон, дивимося вже і більш розвинуті з точки зору державотворення Грецію, Рим. Все одно у нас існує певна кількість богів, але поступово з'являється і перший бог, який очолює їх і стає над ними, там Зевс, який керує всіми іншими богами і сонмами богів. Втім, держава розвивається і поступово наявність такої великої кількості богів починає заважати створенню централізованих держав.
Тому що для того, щоб та чи інша держава постала над іншим або сформувалася в єдине ціле, потрібно, щоб не лише був потужний керівник або потужна група керівників, ворог, з яким бореться, але і має бути ідея. Тобто ідея, яка об'єднує всіх. І першою ідеєю, найголовнішою ідеєю завжди це була релігія, віра в Бога, в його форму, в його існування в тій чи іншому спосіб. Тому зрозуміло, що з формуванням Римської імперії, більш потужної, великої, починає замислюватися керівництво про те, що замість великої кількості богів, які не дозволяють накинути зверхність там, Рима над іншими, потрібно мати щось більш потужне. І тут на допомогу приходить релігія, яка зародилася на Близькому Сході, яка вже до цього сформувалася, юдаїзм, і, власне кажучи, її продовження або її новий напрямок християнства. І, власне кажучи, християнство стає домінуючою релігією для майбутньої цивілізації, яку ми ототожнюємо як західну цивілізацію. І, власне кажучи, якраз із розвитком цієї цивілізації пов'язані подальші зміни в християнстві, коли фактично по розділу політичному Західна Римська імперія і Східна Римська імперія розділяється в майбутньому єдина християнська релігія на римо-католицьку і православну, власне кажучи, це якраз є в більшій ролі відображення політичної складової, ніж віри людей в Бога. З часом розвивається релігія, паралельно існують і інші ідеїзми, іслам, існують дохристиянські тотемічні релігії на території сучасної Європи. Але ті держави, які брали на озброєння собі саме монотеїстичні релігії, поступово починають домінувати, витискаючи держави, які дотримувалися багатобожжя. І, власне кажучи, ці багатобожжя поступово зникають, перетворюючись в історію. І зараз в сучасному світі витворюються в гарних казках Голлівуда з молотом Тора або з іншими цікавими сучасними фільмами. Але вже на суспільство, на розвиток цивілізації вони такого потужного впливу, як на початку, не мають. Поступово на території сучасної Європи починає домінувати християнство. Але кожна з релігій традиційно проходить декілька етапів, які можна умовно поділити на катакомний етап, коли зароджується, коли з'являється дана теща, потім коли етап розвитку і експансії для християнства – це середньовіччя, для ісламу – це сучасний період. Для цього періоду характерне для будь-якої релігії – це намагання накинути свій вплив на більші території, тому, власне кажучи, і є експансія держав християнських як на схід в вигляді хрестових походів, так і на захід після перемоги, після завершення реконкісти в Європі, боротьби з Отаманською імперією, з ісламським світом, відродження європейських держав перекинули свою активність на винайдені території Азії, Африки і Америки. І, власне кажучи, цим і пояснюється таке потужне розповсюдження християнства, коли християнство є, напевно, найбільшою за охопленням територіальним і людським релігією в сучасному світі. Так, за даними науковців, на 2010 рік, якщо брати там 7 мільярдів населення земної кулі, то приблизно 32% – це є представники християнських релігій. Це близько 2,1 мільярда людей, які сповідують. Понад мільярд – це представники Римо-католицької церкви, 240 мільйонів – східні церкви. Протестанти – 396 мільйонів, ну і, власне кажучи, англікани – 70, і інші – це приблизно 275 мільйонів християн. 23% – це мусульмани, 14% – індуїзм сповідують, 7% – буддізм, 5% сповідують традиційні народні релігії для країн Африки, Америки, Австралії.
0,2%, майже 14 мільйонів – це юдеї. І, власне кажучи, 16% людей, які не сповідують релігійне поле. Тобто це у нас є якраз і така картина доволі цікава. Що у нас в Україні? В Україні, за даними Інституту релігійних досліджень, та і за даними статистики, тому що, ну, насправді у нас не існує такої жорсткої прив'язки десь якогось документа, який би підтверджував або розповідав про відношення до тієї чи іншої релігії, то станом на 1 січня 2019 року в Україні залишається найбільші релігійні організації серед християнських, це православні, які мають 54% від загалом. В Запорізькій області, до речі, це відсоток 48%. Далі на другому місці по Україні це 13% релігійних громад, це католики, а в Запорізькій області це показники 3% римо-католики, греко-католики. Протестанти взагалі по Україні вони мають 28,5% усіх релігійних громад. В Запорізькій області, це, напевно, є особливості східних територій, протестанти складають 42%. Мусульмани по Україні 0,75%, в Запорізькій області 1,3%. Юдеї по Україні 0,82%, в Запорізькій області 1%. Ну і далі невеличкі відсотки, ну, вони майже не відрізняються. Наприклад, цікаві по рідновір'ю 0,4% по Україні, в Запорізькій області це багато більше, це 1,4%. Тому ми бачимо, що в принципі зберігається така традиційна для європейського континенту останніх десятиліть тенденція в фактично поліетнічність і поліконфесійність. Для України, як для країни, яка знаходилась і знаходиться на межі європейської, азійської, західної, східної культури, притаманно паралельне існування декількох релігійних напрямків церков, які впливають майже однаково на суспільне життя. І все це є, в першу чергу, наслідком тієї історії того місця України в сучасному світі, в минулому, в шахівницях, коли боротьба між різними напрямками, різними імперіями, зрозуміло, паралельно накидує і на цю територію існування тих чи інших релігійних організацій, які є домінуючими в метрополії. Взагалі, як я вже казав, релігія і держава, ну, фактично вони завжди йдуть рука об руку і є або допоміжним інструментом, або інструментом держави, в залежності від того, яку форму співпраці церква обрала для себе з державою, в якій вона існує. Ну, фактично, так, щоб не вдаватися в дуже великі подробиці, є, ну, як на мою думку, три форми взаємодії між церквою і державою. Це коли церква над державою, коли церква є, умовно артикулюючи, бути поза державою, вона є в її житті через опосередковано. Ну, наприклад, це більше притаманно для Римо-католицької церкви, коли не можна сказати, що Рим як Ватикан, як держава є домінуючою, але римо-католицьке християнство є домінуюче в великій кількості держав. І, власне кажучи, ще починаючи з кінця 19 століття, була форма керманичами Риму змінена на втручання в державну, вірніше, активну участь в державному управлінні над підтримку тих політичних або громадських сил, які підтримують Рим. І, відповідно, це мало наслідком, як ми бачимо, і територіально, і по людських ресурсах римо-католицька церква зараз найбільша серед християнських. Інша форма є в державі. Вона більше притаманна для країн, для традицій східного християнства і має коріння своїм з Візантії, де, власне кажучи, держава, релігія, все інше, воно не відрізнялося одне від одного, було єдиним цілим. І тут, певною мірою, є як позитив для розвитку релігійних громад, тому що держава – це доволі потужний суспільний інститут, який може допомогти розвинути релігійні структури громади. Яскравий приклад є і Візантія, і сучасна Російська Федерація, де державною є Російська Православна Церква, і, власне кажучи, вона і користується
всіціло підтримкою на всіх рівнях органів управління, і, власне кажучи, як наслідок органів управління це і бізнесу, і має можливість розвивати власну структуру, власне підрозділи. І, власне кажучи, в цій формі є позитив, але є також і негатив, оскільки церква, яка максимально домінуюча, підкорена державній політиці, вона і бере на себе всю відповідальність за всі промахи цієї державної структури. Тому і була проблема десь на 19-20 століття для Російської православної церкви, коли, ототожнюючи себе повністю з Російською імперією, власне кажучи, була повністю ототожнилася тим, що відбувалося в Російській імперії, тому втрачала величезну підтримку серед свого населення, як наслідком мала приход до влади іншої релігійної, надрелігійної структури, комуністичної, більшовицької, яка, власне кажучи, і знищувала православ'я, знищувала взагалі церкву як явище. І є форма інша поза державою, в масі своїй це представники протестантських течій, які не є в конфлікті з державою, але і не прагнуть бути в державі, в державному управлінні, тримаючись, існуючи, працюючи на території тих чи інших держав, в першу чергу підтримують власне погляди, власну громаду, власну церкву, вважаючи, що в першу чергу це є служіння, все інше суспільне, воно може бути другорядним в залежності від поглядів на це і відношення з державою у різних релігійних громад або співпраця, або ігнорування і вважання, що контакти з державою є зло для основної своєї діяльності, для релігійної діяльності, для служіння Богові. Тому в будь-якому випадку будь-яка релігійна організація, будь-яка церква і державне управління завжди йдуть рука об руку, завжди поруч більше-менше. І тому зрозуміло, що в цій ситуації, відповідаючи на питання, чому з'являється помісна українська церква, будь-яка держава, будь-яка нація, будь-який народ має право на повісну церкву і за допомогою і при підтримці власне помісної церкви реалізувати власне бачення своєї держави. Це працює як і для наших сусідів, тієї ж самої Російської імперії, Російської Федерації, де держава через церкву транслює, реалізує власне бачення свого місця в світі, своєї території, відповідно, вважаючи, паралельно проводячи політику руського міра, що там, де є руський мір, там має бути і російська церква. Так, власне кажучи, і українська держава має право на створення власної церкви, що, власне кажучи, і відбувалося. Але це не є домінуючою церквою, це не є домінуючою серед в суспільстві. І, власне кажучи, православних церков у нас і в світі, та не, вона не є одна православна церква, та чи інша, їх у нас на даний момент 15. Це православна церква Константинополя, православна церква Олександрії, православна церква Антіохії і православна церква Єрусалима. Вони є давніми патріархатами. Православна церква Росії, православна церква Сербії, православна церква Румунії, Болгарії, Грузії, Кіпру, Грузії – це нові церкви, нові патріархати, а вже до автокефальних відносяться православні церкви Кіпру, Греції, Польщі, Албанії, чеських земель і Словаччини, а також православна церква Україна. З'являлися вони в різні часи, з'являлися і утверджували вони як і в середньовіччі, як і так і в новітній історії. Тому поява Православної церкви України ПЦУ як автокефальної 15-ї церкви, рівної церкви серед рівних, було логічним продовженням державотворення в Україні, але держава Україна завжди в Конституції і завжди позиціонувала себе як поза релігію, тобто підтримуючи всі релігії в рівному плані, тому і в Запорізькій обласній державній адміністрації є консультативна рада керівників церков при голові облдержадміністрації, куди входять керівники всіх
церков, всіх тих, які існують на території Запорізької області, так і є на державному рівні Рада церков. І, власне кажучи, завдяки тому, що в Україні все ж таки домінує точка зору, що держава має бути поза церквою, всі церкви мають можливість розвиватися рівно. І, власне кажучи, та позиція, яка була до Майдану, до Революції Гідності, коли намагання за режиму Януковича накинути формулювання «один режим, одна партія, одна церква», воно не спрацювало і, власне кажучи, і не може спрацювати в Україні, тому що ставши на шлях побудови демократичного суспільства, маємо пам'ятати, що кожна людина має право на віру, в тому числі і на відсутність цієї віри. Тому в Україні у нас, як вже зазначав, є і різні напрямки існують, і також в християнських напрямках є різні церкви, які в більшій чи меншій мірі мають вплив на ті чи інші території України. Це у нас є і Православна церква України, і Українська православна церква доволі часто використовується з додаванням Московської патріархії, хоча офіційно вона так не має назву такої. Це і Римо-католицька церква, це і Греко-католицька церква. І що дуже приємно, що і інші церкви теж почувають себе доволі вільно, доволі спокійно. Це і Вірменська апостольська церква, це і рідновіри, це і протестанти, як ви бачили, в Запорізькій області їх доволі великий відсоток, більше, ніж в інших областях. І я вже казав, що це доволі цікавий момент для Сходу України, тому що насправді більше всього приходів церков є в Центральній Україні для православ'я, для християнства, а от для протестантів християн більше громад чим далі на Сход, і до війни більша кількість протестантських громад знаходилась, до речі, в Донбасі. Як зараз там ситуація, вона зрозуміла, що змінилася, оскільки псевдодержави, псевдореспубліки якраз і накинули собі, на жаль, взагалі, на жаль, існування їх і є недоречними взагалі, але вони, взявши ідеологію руського міра, вони, не визнаючи всі інші церкви, і доволі часто ми бачимо звідти інформацію про знищення всього, що пов'язано з українським церковним рухом, все, що зв'язано з протестантським, і, власне кажучи, це якраз є найгірший взірець того, що може робити будь-яке суспільство в відносинах з церквою. Проблема Православної церкви України, її взаємовідносини з іншими церквами, вона виведена давно за межі української держави, це є елемент всесвітньої політики, і тому на даний момент зрозуміло, що з 15 церков не всі визнали її як рівною. Процес цей відбувається доволі повільно, ну, беручи до уваги, що у церкви своє розуміння часу, то я думаю, що все це є нормою, і Православна церква України вже має доволі велику кількість своїх приходів, своєї підтримки, і рівно з іншими церквами, Українською православною церквою, і Греко-католицькою, Римо-католицькою, допомагає в розбудові української держави, сприяючи її міці. На щастя, процес створення ПЦУ не мав наслідком початок новітньої міжрелігійної війни в Україні. У очільників цих церков, всіх церков України, вистачило мудрості не втягнутися в накинутий зі Сходу нам контекст боротьби за віру, і, власне кажучи, всі питання, які виникають, вони виникають виключно на засадах демократії, і якщо і відбувалися, і відбуваються переходи з однієї однієї церкви в іншу, то відбувається воно виключно в добровільному характері, без тиску держави, за рішеннями, за бажаннями в власне громад. І цьому є підтвердження ті процеси, які відбувалися в інших територіях, коли це були десятки і сотні громад, які могли перейти. І в Запорізькій області, там, де переходів громад з православної в Православну церкву України, з Української православної церкви, фактично не відбулося. Одна поодинока громада перейшла. Це каже про те, що дана структура доволі міцна і, власне кажучи, виконує ті функції, заради яких існує, тобто служіння Богу, і, власне кажучи, все її членів цієї громади, цієї церкви задовільняє, і вони не шукають іншого способу спілкування з Богом, з захисту своїх релігійних прав. Тому я впевнений, що це буде продовжуватися і далі, і, скоріше за все, що Україна,
і може стати тим зерцем для всіх, як на території, на місці такого тектонічного зламу різних підходів до державотворення, до цивілізації, до розвитку майбутньої цивілізації. Можна знаходити баланс як в національних питаннях, так і, власне кажучи, в релігійних. І я далекий від думки, що на основі цього досвіду створиться, нарешті об'єднаються всі християнські церкви, можливо, це буде колись в центрі, і це за рішенням всіх християн. Але те, що досвід існування, досвід співпраці різних християнських церков, власне, як у нас тема християнські церкви, Запоріжжя може показати і дати приклад і Україні, всьому світу. Наприклад, тим, що в Україні, в Запорізькій області останні 7 років, вже майже 8 років, існує молітовний Майдан, який почався в 13-14 роках і раніше, і продовжується і зараз, коли представники різних церков на площі на Майдані Героїв щонеділі збираються і моляться за державу, моляться за владу, за ЗМІ, за здоров'я, за лікарів, тобто за ті актуальні питання, які хвилюють зараз суспільство. І ми можемо побачити поруч тих людей, які в конфесійному житті поруч не знаходяться. Це є гарний приклад і доволі гарний приклад консолідації заради розбудови держави всіх здорових частин суспільства. Впевнений, що так воно і буде і надалі. І, власне кажучи, Україна буде мати і міцну власну помісну церкву, і міцні інші церкви, які дозволяють в ці важкі часи громадянам триматися більш, можливо, міцно в цьому бурхливому житті. Дякую за увагу.